Вітаю усіх, хто до нас приєднався в ефірі телеканалу ЮА «Тернопіль новини» у студії Богдана Сарабун. У Києві відбувся брифінг «Вибори парламенту 2019. Багато позаду, ще більше попереду». Голова Центральної виборчої комісії Тетяна Сліпачук повідомила, скільки кандидатів у народні депутати на сьогодні балотуються. Кількість кандидатів депутатів в одномандатних виборчих округах, які вже беруть участь у балотуванні в нинішній кампанії, становить 3171 особа. В тому числі окремо виведені майже вони рівні між собою. Це цифри щодо висуванців політичними партіями та шляхом самовисування. Тетяна Сліпачук розповіла, жінок, які балотуються на парламентських виборах 21 липня цього року, більше, ніж на попередніх виборах у 2014 році. Загалом Центральна виборча комісія зареєструвала 5845 кандидатів у народні депутати. Певних характеристик наших кандидатів у народні депутати стосовно гендерного принципу ми бачимо, що чоловіки 77,49% і жінки кількість в процентному співвідношенні, вона декілька зросла. Вона становить на сьогодні у порівнянні з 2014 роком 22,51%. На Тернопільщині ЦВК зареєструвала 47 кандидатів-мажоритарників. Це інформація, яка відображається на цю годину на сайті ЦВК, повідомив прес-секретар ЦВК Костянтин Хівренко. 18 кандидатів – це самовисуванці, 29-х висунули політичні партії. Інформацію про зареєстрованих на 163-му, 164-му, 165-му, 166-му та 167-му округах читайте на нашому сайті ЮА Тернопіль. У Тернопільській області є сформовано 5 окружних виборчих округів, 163-й з центром у Тернополі, 164-й у Збаражі, 165-й у Зборові, 166-й у Теребовлі та 167-й у Чорткові. Позачергові вибори народних депутатів України мають відбутися 21 липня. У Тернополі провели тренінги для членів окружних виборчих комісій, виборчих округів номер 163 з центром у Тернополі та 164 у Збаражі. Учасників навчали, як організувати роботу на дільницях, приймати протоколи, підсумовувати голосування та розглядати скарги виборців, розповів тренер навчального центру з організації виборів при Центральній виборчій комісії Андрій Дудкевич. На тренінг прийшли близько 30 людей із 163-го і 164-го виборчих округів. Нас запросили і, думаю, почерпнемо чогось важливого і в наказах, нових постановах, тому що зміни кожен раз, нові постанови ЦВК подає практично кожен день. І, звичайно, важлива тема формування складу дільничних виборчих комісій. Це важлива тема, ми на ній зупинимо, ми відпрацюємо про це чергування. Фактично ми готуємо людей до проведення чесних, прозорих, справедливих виборів в рамках чинного законодавства. Як організувати роботу виборчої комісії, як організувати роботу з дільничними виборчими комісіями, процедуру приймання протоколів дільничних виборчих комісій до окружної виборчої комісії, встановлення підсумків голосування, розгляд скарг. Ну, багато таких організаційних, методичних, робочих моментів, які територіальні комісії кожен день в своїй роботі стикаються проти виконання своїх повноважень. Учасники тренінгу грають гру повноважень окружної виборчої комісії. Ті чотири групи, які будуть тим займатися, оці карточки розкласти просто в будь-якій послідовності і відкласти в бік те, що не стосується роботи окружної виборчої комісії. Що перше попалося? Реєструє кандидатів у депутати. Чому це не ваша функція? Тому що ми говорили, що до 25-го числа Центральна виборча комісія тим займається. І це виключно її робота. Отже, це відповідь правильна. Учасниця тренінгу, член окружної виборчої комісії номер 164 Любов Іванчук бере участь у роботі виборчої комісії з 2004 року. Тут можна почерпнути теоретичний і практичний матеріал для роботи окружної виборчої комісії.
Участь у навчаннях взяв голова окружної виборчої комісії номер 163 Олег Гумен. Навчання в ЦВК, коли було зібрано дуже багато людей, було важко узгодити певні такі концептуальні, такі конкретні теми інформації, зосередитися на чому. Було важко поставити якісь запитання, оскільки зібралися голови, заступники представників всієї України. А тут зараз у нас є дві окружних виборчі комісії, відповідно, ми можемо деталізовано зорієнтуватися на певних етапах роботи, на певних і конкретних етапах роботи окружної виборчої комісії. Відвідали тренінг двоє спостерігачів ОБСЄ. Серед них Інго Бютнер з Німеччини. Сьогодні ми тут з моєю колегою на тренінгу. Ми спостерігаємо за навчанням, тому що це дуже важлива складова всього виборчого процесу. Ми також зустрічаємося із представниками політичних партій. І, звичайно, ми також стежимо за всім процесом, як адміністрація готується до виборів. І тренінги – це дуже важлива складова цього процесу. Марта Журавель, Оксана Галіяш. Новини. Як повідомив тренер навчального центру з організації виборів при ЦВК Андрій Дудкевич, такі навчання провели 24 червня для членів виборчої комісії Чорткова. На них були присутні близько 20 людей. 25 червня тренінг відбувся для членів виборчої комісії Зборова. На ньому було близько 20 людей. 24 поліцейських з Тернопільщини взяли участь у тренінгу «Ефективна поліція. Забезпечення законності виборчого процесу». Їх навчали представники громадянської мережі «Опора». На тренінг поліцейські приїхали зі всіх районів, окрім Монастириського. Заняття з ними проводять два тренери – громадські омбудсмени із захисту виборчих прав. Ми показуємо відео конкретне, яке фіксували наші спостерігачі різних порушень. Спільно вирішуємо, як кваліфікувати. І так само працюємо над практичними кейсами, які, знову ж таки, взяті з життя, в тому числі, як вже із цієї виборчої кампанії, конкретні порушення. Обговорюємо, як кваліфікувати, як фіксувати. Окремо слідчими говоримо про специфіку збирання доказової бази, про оформлення належних матеріалів вже для фіксації цих порушень. Володимир Гарієвський, громадський омбудсмен, приїхав на тренінг з Хмельницького. Ознайомив поліцейських з нововведеннями у виборчій судовій практиці. Ми, як громадські омбудсмени, постійно здійснюємо аналіз судової практики, яка в нас досить неоднорідна і не стала. Тому ми вже намагалися донести це нове, те, що, наприклад, як суди дивляться на ті чи інші питання, які недостатньо чітко врегульовані в законах. Марія Цеп'ящук з Рівненщини познайомила присутніх з відмінностями у законодавстві між виборчими процесами президентських і виборів до Верховної Ради. На відміну від президентських виборів, даний закон набагато більш деталізує визначення поняття агітації. Скажімо, прямо вказано про те, що політична реклама, там, наприклад, вживання символіки партії, це є політична, є політична реклама і є форма агітації. Введені певні особливості щодо поняття надання там певної продукції під час агітації, чого не було у президентському законі. Скажімо, якщо партія надає там певні товари чи певну продукцію із своєю символікою, але ця продукція, її вартість не перевищує там 125 гривень 19 копійок, це буде правомірно. Ось, якщо вже більше, або це не є продукція брендова, брендована, то це будуть неправомірні дії. Цього також не було у законодавстві про вибори президента. Заступник начальника Тернопільського відділення Нацполіції області Ярослав Мудрий цьогоріч втретє на тренінгах. На питання, що нового почув сьогодні, відповідає так. Щодо сум, з яких настає кримінальна відповідальність за підкуп виборця. Ну і плюс щодо місць розміщення агітаційних матеріалів, скажімо, там заборона розміщувати їх на автовокзалах, залізничних вокзалах, в транспортних засобах чи на них, зокрема. Тренінг тривав 4 години. Світлана Лазорих, Андрій Бодак. Новини. Представники громадянської мережі «Опора» провели сьогодні два тренінги – зранку для працівників превенції та патрульної поліції, після обіду – для слідчих, які розслідують кримінальні правопорушення під час виборчого процесу. На Тернопільщині «Опора» проводить тренінги вдруге. Перші були в лютому цього року, повідомила Марія Цеп'ящук. Це вся інформація на цю годину. Більше новин ви можете знайти на нашій сторінці у соцмережі Facebook.ua/Тернопіль та одноіменному сайті. Наступний випуск дивіться вже о 19:00.